чи хоче звільнитись? Заступник голови Сумської облдержадміністрації Микола Подопригора планує залишити свою посаду. Інформація про це сьогодні з'явилась на інтернет-сайті Суми Тудей. Сам чиновник наразі у відпустці і коментарів не дає. Микола Подопригора на Сумщині працює з 2016 року. Був куратором освіти, сільського господарства та архітектури. До призначення на посаду працював помічником народного депутата від радикальної партії. Нагадаємо, що на початку року звільнився перший заступник голови Сумської облдержадміністрації Олександр Марченко.